Агрохолдинг KSG Agro продовжує укріплювати продовольчу безпеку країни. Якісною свининою забезпечує і мешканців Дніпропетровщини, і українських військових. Компанія безкоштовно постачає гуманітарну допомогу на території, прилеглі до бойових дій, зокрема у Кривий Ріг. Там виготовляють тушонку для бійців. Про це домовилися з військовою адміністрацією і підписали меморандум. Про бізнес, який забезпечує фронт і тримає тил, у наступному сюжеті. Провідне підприємство агрохолдингу KSG Agro – свинокомплекс на Криворіжжі. На ньому вирощують майже 60 тисяч свиней. Перероблене м'ясо відправляють на прилавки магазинів лише на Дніпропетровщині. Частка ринку свинини компанії – 50%. За цими показниками – продовольча безпека Дніпропетровщини. Перероблену свинину KSG Agro відвантажує і на гуманітарні потреби. Наші там районні адміністрації, та Пустоловська, Криворожська, вони запрашували определенне кількість, і ми їм виділяли це кількість, составляли определенну програму. Вот. І на сьогоднішній день це вже как бы йде налажений процес, тобто є графік відгрузки. Зокрема, військовій адміністрації Кривого Рогу холдинг відвантажив уже 35 тисяч кілограмів свинини, щоб українські захисники, які протистоять ворогу на північно-східному напрямку, мали якісне харчування. Аби забезпечити фронт і тил усім необхідним для перемоги, зараз доводиться працювати вдвічі більше, переконаний голова ради директорів KSG Agro Сергій Касьянов. Ми працюємо ще з більшим темпом, тому що KSG Agro – це, мабуть, один із потужних комбінатів по виробництву м'яса, який сьогодні працює в Дніпропетровській області. Сьогоднішній день магазини Кривого Рога, магазини Дніпра, багато установ. Поміж цим ми з першого дня працюємо в тісному контакті і забезпечуємо всю гуманітарні відваження. Це і наші шпиталя, наші больниці, больниця Мечника, це військові частини. Криворіжжя постійно під ворожими обстрілами. Окупанти гатять повсякчас, намагаючись вийти до адміністративних кордонів Херсонської області. Поки ЗСУ дає агресору по зубах, у Кривому Розі створюють стратегічний запас продуктів та налагодили виробництво тушонки. Сотні банок з м'ясними консервами вже виготовили в імпровізованих цехах на базі навчальних закладів міста. Місяць назад ніхто не міг навіть представити, що наші підприємці, работники культури освоять производство бронежилетов. А наши детские сады и школы освоят качественное производство тушенки для наших защитников. До виробництва тушенки долучився й малий бізнес. На третій день війни у нас вже було 3 автоклава, у нас вже було 1 мільйон баночок, і нам несли бабушки по 3 цибулинки, зносили люди, все дуже допомагали. Ну а ми вже, звісно, дивилися, як нам цей процес технологічний. Приїжджали хлопці, забирали на тероборону, забирали військові, забирали в Харків. Кухарі кажуть, технології дотримуються. Роботу налагодили, процеси розподілили. Від нарізання м'яса до стерилізації банок. Для них важливо, для нас важливо, тому що у нас мужія, синов'я і важливо. І хочемо швидше побіди. Голова ради директорів KSG Agro Сергій Касьянов каже, український бізнес в умовах війни має переглянути свої стратегічні пріоритети. Головна мета – не прибуток, а економічна безпека країни, збереження людського капіталу та соціальна стабільність. Тільки вирішуючи ці завдання, українські компанії можуть стояти пліч-опліч з українськими військовими і зупиняти рашистську навалу. Юлія Вікторова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».